Рекордсмени-управлінці. Голова Солонянської об'єднаної територіальної громади встановив рекорд України за найбільш тривале та безперервне перебування на посаді – 30 років. Хоча насправді Михайло Копейко очолює селище близько 36 років, та до рекорду зарахували лише 30. Розповідає, на цьогорічних місцевих виборах не займався агітацією, було чимало конкурентів, та жителі громади вкотре обрали саме його. 4 березня 1985 року я був обраний ще при Радянському Союзі. Ну, так мене люди вибирають постійно, які б там перебудови в нашій державі не були, але вибори відбуваються. Мені довіряють цю посаду бути головою громади. Це вже майже половина мого життя, я цим живу.